Турнір на Кубок Незалежності зібрав цілу низку цікавих дитячих команд по міні-футболу міста Надвірної і Надвірнянського району. На цей раз футбольне дійство носило не тільки спортивний, а й патріотичний характер. Особливо цих 2-3 роки діти продемонстрували такий патріотизм, любов до України і ненависть до ворогів, що це записано окремою сторінкою в історію незалежності української держави. Молодий, можливо, юний вік нашої держави, ми святкували, можливо, не в такому настрої, але святкували з певним оптимізмом заради майбутніх поколінь, які сьогодні творять історію нашого міста і нашої держави. Хотіло би в першу чергу подякувати Господу Богу за те, що дали такий гарний сонячний день, подякувати нашим захисникам, які дали можливість нам сьогодні не тільки вшановувати, відзначати, бо нам сьогодні не до святкувань. Важка фінансово-економічна ситуація, війна на сході України говорить про те, що ми тут на місцях маємо дбати про те, щоб ми під мирним сонячним небом проводили всі заходи. Саме ходили на роботу, проводили міжнародні турніри, проводили турніри на кубки міста по міні-футболу не тільки до Дня Незалежності, а до тих визначних дат і заради тих людей, які присвятили розвитку футболу. Як на 2 воєнних роки держава побудувала багато спортивних майданчиків, але бажаючих займатися безліч. Хочу подякувати всім учасникам, бо в зв'язку з тим, можливо, і сьогодні десь вже ми прийшли екватор футбольного міні-сезону по футболу, але хочу віддати належне, що кубок міста, приурочений до 25-ї річниці, був передбачений на початку футбольного сезону. У нас ще залишається кубок міста до Дня міста, залишається Кубок Діда Мороза і інші турніри, які будуть проходити інші меценати-спонсори. Тому від мешканців нашого міста вітаю молодь, юнацтво з Днем Незалежності, які ми відзначали напередодні. На території нашого міста були представники декількох міжнародних делегацій. І в першу чергу вони відмітили те, що кожна футбольна арена, спортивні майданчики, чи це баскетбольні, чи це по міні-футболу, чи це дитячі майданчики, заповнені саме вами, дітьми, які в подальшому будете розвивати саме масовий вид спорту, який є футбол. Традиційно дітей заохотили грамотами, медалями і подарунками. Такий час, важкий для держави час, коли йде практично війна на сході України, є необхідність у здоровому молодому поколінні, і тільки спорт робить нас сильними, здоровими тілом, здоровими морально, стійкими морально. Тому хочу вас привітати і побажати вам в першу чергу здоров'я, привітати з 25-ї річницею незалежності нашої держави, всіх вас, переможців, хто відповідно до своїх поривів зайняв яке місце. Особливо хочеться привітати команду «Олімп», яка є, то не таємниця, є моїм протеже, я стараюся, як можу, допомагаю, підтримую їх. Вітаю всіх вас, всім вам здоров'я, всім вам в майбутньому перемог, всього вам найкращого. Отже, спортивна фортуна в цей день посміхнулася таким дитячим командам по міні-футболу. Четверте місце – команда «Титан Надвірна», мікрорайон Ломоносова. Бронзові медалі у футбольного клубу селища Делятин. Срібні нагороди за «Олімпом» Надвірна. Ну а золоті медалі, дипломи за перше місце, футбольний м'яч і кубок незалежності у юних футболістів села Красна.